Я впевнена в тому, що кров кожного, хто здає, комусь таки вона буде потрібна, тому що дуже багато є таких ситуацій, є таких людей, які потребують цієї донорської крові. Ангеліна – студентка Хмельницького національного університету та донор зі стажем. Кров здає регулярно. Нині Всесвітній день донора також долучилась до акції. Переконана, до здачі крові потрібно залучати якомога більше людей. Дуже важливо також популяризувати донорство серед народних мас. І не тільки, щоб це було примусово чи заради якоїсь винагороди. Приєднались до акції збору крові і хмельницькі рятувальники. Артем Фещенко здає кров практично кожні 2-3 місяці. Каже, для нього та його колег це вже традиція. Сьогодні з приводу дня донора вирішили здати кров в якості донорів для допомоги породіллям, допомоги людям, які постраждали в ДТП, людям, які мають онкологічні захворювання. Я вже більше 30 разів здавав кров, це вже стало на кшталт традиції. Постійно з колегами збираємося, кожні 2 місяці буквально. Рятуємо життя не лише на пожежах, але і будучи донорами. З проблемою нестачі крові доводиться стикатись багатьом фахівцям. Це хірурги, акушери і багато інших. За техногенною катастрофою, або якщо трапилось стихійне лихо, без донора шанси вижити знижуються в рази. Хмельницькі лікарі кажуть, подоляни – дуже активні донори, відгукуються за першої необхідності. Наші хмельничани – дуже активні донори. Вони намагаються допомогти, коли є проблема з кров'ю, намагаються всі допомогти і відкликаються тільки, просто скажи їм, і вони зразу відкликаються. Та нині працівники станції переливання крові вийшли в центр міста не тільки для того, щоб поповнити свій банк крові, а й похвалитись новим доноромобілем. Автівку подолянам подарували колеги з Каліфорнійського центру крові. Даний автомобіль змонтовано на базі на автомобілі Ford 1996 року випуску. Даний автомобіль подарований Каліфорнійським центром крові і через благодійний фонд України. Даний автомобіль обладнаний 3 ліжками розкладними, є відділення лабораторне, місце для лікаря-терапевта. Автомобіль працює на автономному живленні, має свій дизельний генератор. Це дає можливість виїхати у будь-яке місце для забору крові. Єдине, про що хвилюються медики, чи витримає автівка наші дороги. Даний автомобіль пройшов 1,5 мільйона миль там, він в відмінному стані, але на наші дороги він не витримає стільки. А поки автівка на ходу і справно виконує свої функції. У фургоні вам проведуть усі необхідні обстеження, визначать групу крові та рівень гемоглобіну. Лікар-терапевт вимірює тиск та опитає про захворювання чи нещодавні косметичні процедури, які є протипоказанням до здачі крові. 14 червня весь світ відзначає День донора. Ми теж вирішили долучитись до цієї події та випробувати на собі новий донор-мобіль. Лікарі закликають усіх хмельничан здавати кров, особливо рідкісних груп. Всього лише 15 хвилин вашого часу може врятувати комусь життя. Вікторія Земба, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.